поклоняти, прославляти Христа Бога. Ох, тяжка була дорога. Хай радість буде вашій хаті, на хвилю просить вас прийняти. Новина нині добра стала, на небі зірка засіяла. Позолотила гори й доли, ліси далекі є простори. І дивин голос розпилився, і ангел з неба до нас з'явився. Нас молока теча дорога, де без відзір, де царство Бога. Я звідти йду і вісті саму, несу вашу я у себе. На світ тей хресній нині послав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бідолі. Не лякайтесь, не смутіть, Сину Божому вклонітесь, до вертеба поспішайтесь, Сина Божого вітайтесь, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ. Слава Богу, ми в цій хаті, перестаньте сумувати, ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться. Ясна зірка засвітила, нам дорогу освітила, аж до того ми плюємо, в ту країну незнайомну, де причиста сина мала, світ добром обдарувала. Ми дорогами стежками поспішали із дарами, там ангели стали владою, заспівали Богу славу, пастирі там поклонились, щиро Богу помолили і славили Бога Сина, бо прийшла свята єдина. Жити готовий, щось я можу дорогу продати. І далеко добрі люди. Може, в корчмі ліпше буде. Є в нас шинка, і ковбаси, водка, піво, ананаси. Добре без дороги сісти, трохи випити і з'їсти. Забирайся, мошку, спане, і готовий не буде. Нині хочуть цілакувати усі чесні люди. Ну то копій собі краму, у свою крамницю, я то буду тішитись файні молодеці. А як грошей забракує, то й Мосей Якович вам заборгує. Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш. Людей з хати виганяєш, там маєтки забираєш. Виженіть їх з хати, ми не хочемо торгувати. Вай-вай, мене виганяти із теплісінької хати, я політик не веду, я не лаюсь, не крату, що купую то за гроші, масло, яйця, сир, калоші, мене з хати виганяти, мене бити, мене пхати, мене били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, били козаки, ну а я живий, бідака. Бо я маю добрі гроші, а за них усі розкоші. Як женете, то вступлюсь, але я ще повернусь, що вам цигани коні вкрали, що до вас біда прийшла.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там грають мої музики. А де інші шахраї, там товариші мої. А де інші чарівниці, там рідні мої сестриці. Я ваша біда, я вас всіх віддавна знаю. Я вас мучу, пригинаю, забираю ваші статки, не лишаю й навіть лавки. Сію вам у душі страх, силу маю я в руках. Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі, ой, як файно пахне, замом у вашій коморі. Я циганка файна, добру душу щедро маю, ручку позолотити, що вам погадаю, всю правду й поскажу, приворожу, обкраду. Можу чоловіка вкрасти, у кого є файний, можу коника відого вивести із стайні, а як так все тут так стало, то вам заспіваю, ще й заграю. Добре, циганий жили, так треба робити. Я подбаю, щоб вам в світі добре було жити. Тобі красти я поможу, і тобі поможу. А ну цигану заграю, я зможу. Мир вам, браття мої милі, тобі пекельні сили, нічого ще не лякайте, тільки віру Бога майте, а хто Бога знаєте, то він ще чорт не має. Бог мене сюди послав, тоб я вас охороняв, скалі і гати, і на полі, людей вістах і недолі. То голівку не буде пити, котитею бити, той як день щасливим буде, чинувати будуть люди. Що я, що воно сказало, що хлоп пити перестало, а як хлоп не буде пити, з чого Мусе Якович буде жити? Не журіться, люби звати, я буду людей цькувати, щоб нам нашу йшли дорогу, щоб молились менше Богу, один одного, щоб били. Добре, щоб горів побили, а тоді ми будем жили. І гаді них не чиста сила. Гетцу бавці з хати. Ну-ну, я вам, майдамаки, ще свого докажу. Я вам про всіх іроду розкажу. Чого тут чум? Чого цим треба? Що закрити тут у хаті, вас хочу запитати. І скажіть мені, що ви за люди? А то всі в мене страшна кара буде. Ніший цар, вони слугу твого зневажають, і тебе тут зневажають, кажучи іншого царя навіть. Що? Мій царю, вони тут повідають такі вісті, що цар світу народився в Ветлеємі місті. Який там цар, що він плете? Мій царю, кажуть новина, зродила діва сина, месію начебто царя усього світу, обіцяного заповіти. Зуміли розсмішити. Так, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новий земний володар. То, що месія цар? Чи ти може помилився? А ну зараз же мерчі заклею своду мудреців. Ми царі зі сходу, у вікрах приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині. Я цар єгипетського роду, де мій народ давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, спаситель світу. Побачив я зорю і золото з собою взяв, щоб Ісуса привітав. Я цар індійського роду, де мій народ по горам і сам блукає. Він не боїв собі шукає, а сьогодні ангел мені повістив, що Христос я народив. Підари, я ладен взяв, щоб Ісуса привітав. Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, де мій народ по морях гуляє і Бога Зевса величає. А сьогодні зоря засіяла, тож я в дари миру взяв, щоб Ісуса привітав. Ну що ж, іді до цього царю вклоніться. Як назад вертати, то сюди поверніть. Кажете мені путь, куди треба. Бо вклонитись йому мені велика потреба. Що ж, коли чується новину, що новий цар народився? Я не маю спочину.
Я не можу цього знести. Я знесу цього місія. Бо мій царський трон забрати не сміє. Гей, сторожа, всіх дітей трою зібрати, всіх двогрітних посинати. Кожен хлопчик дозволіться згине, так зробити. Прийна між ними він зведе свій спортивний. Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час. І це мале дитя у яскині, мусите ти ще нині, якщо ні, то смерть вам всім. Юре, твоя своля меж тримає. Ти в силі, серце не сприймає твою жорстокість. Твій меч дітей не скривдить, ні. Бо ти горітимеш волі, ні. Моріки підемеш проклятий, лиш не будеш панувати. Народ український Бога віру має, Ісуса народження щиро вітає. Щоб захистити Божу дитину, стане до бою кожну хвилину. Лечися, Іуда лукавий, нажився толокою шкави, ніщо без карту не пойде і ніщо не зникає. І над катом коля меджоля звертає. Хоч діти, ти би свою душу став би, то ж най. Самосія не мер, він живий. Що? Будь зрада? Гей, сторожа! Вона тобі вже допоможе! Чую я вже грішну душу! З тобою її в пекло взяти мушу! Феномене Всі разом брати християни, не вернеться ірод по вами. Прощавайте, добрі люди, вже тут нині спокій буде. Щиро Господа благайте, своїх діток навчайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богуся молили. Здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти. Раді клопіть не ведіть, із сусідами звичайно, не сваріться, бо не гарно. Кожен з вас запам'ятав, як важко ірод помирав. Він не хотів справді жити і Бога не хотів любити. Добре сталося, слава Богу, тож збираймося в дорогу. Але поки вийдемо з хати, треба щастя побажати. Коляда дзвіночку, хоч війна вирує, Україна б'ється, але колядує. Всі не зачекались в перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже, не сумуйте, діти, бо Христос родився нам в Україні. У серцях будемо всі разом радіти, бо Христос родився нам в Україні. Настане день, і зацвіте калина, і ніжно заспівають солов'ї, здобуде перемогу Україна, повернуться герої до рідні. А четвертий праздник буде наша перемога, радуйся, ой, радуйся, Україно, синко. Радуйся, ой, радуйся, Україно, синку.
тобі щасливий, намного я вік. Всім повертем, відвертем. Так, усім, будь ласка. Так, повертем, будь ласка. Давайте, запитайте.